головний прокурор Міжнародного кримінального суду МКС Карім Хан перебував в Україні 28 лютого 2023 року для розслідування рашистської кампанії ракетних і безпілотних атак на енергетичну та іншу інфраструктуру. The International Criminal Courts, ICC, top prosecutor Karim Khan has been in Ukraine 28 February 2023 to investigate Russia's campaign of missile and drone attacks on power and other infrastructure.